Ой, нихуя. Едь, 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 газуй. Алло, здравствуйте, ой, перезвоню вам. Ёбаный ты в рот, блядь. Ой, регистратор. И вот наш консерватор сделал новый патент на кутке, чтобы złomiarze не входили до śmietnika. Proszę bardzo, bez otwierania. Wchodzimy, wynosimy. Ładnie tego. Kulturalnie zamykamy. Nie potrzebujemy ani klucza. А воно ти звуком пишеш, так? Да? Так. Да. Да? І що ми... Сидіть, сидіть. Якщо, якщо нам сад не принесе, ми не вип'ємо, мабуть, сьогодні нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси безсенька, йди неси. То треба було ще, Дімка, піти туди-сюди, як він заплив, бере. Давай, давай, мій хороший, давай. Давай.